Євген Мінін з 2016 року служить військовим капеланом в морській піхоті. Ділиться враженнями від фотовиставки. Зупиняється на одному портреті. Хлопця, якого я не знаю, але він як рідний, розумієте? Тому що то погляд, який ви знаєте, ну, як воно в серці. Тому що отак от хлопець звичайний. Тобто, а дивиться на ту сторону, де ворог, де смерть. На виставці світлини і зони ООС. На них військові, діти, зброя, волонтери та окопи. Протягом 4 років полтавські фотографи збирали фото для експозиції. Обрали, за словами Євгена Шваба, найяскравіші. Мета основна цієї виставки – це розповсюдження інформації, доведення інформації до пересічних громадян про події, які ведуться у нас там на Сході, про ту війну і про умови, в яких умовах перебувають наші захисники. Олександр Мамотов, співавтор, ділиться. Для нього особлива світлина – портрет бійця, позивний Тарик, який загинув рік тому. Зробив її у 2016 році під Мар'їнкою. У нього така дуже унікальна судьба, бо він сам по собі кухар. Якби ви знали, як смачно він готував там хлопцям їжу, да? І от йому було важче, ніж усім. Чому? Тому що хлопці постояли на позиціях, прийшли, вони відпочивають. А він прийшов з позиції, він спочатку готує всім їжу, а потім тільки йде відпочивати. Серед портретів є зображення жінки, яка тримає в руках зброю. Її звати Олена. Після загибелі під час обстрілу чоловіка вона сама пішла воювати. Вона по стопам свого чоловіка пішла служити в армію. Рік прослужила під Волновахою. Зараз служить в місті Києві. В експозиції 76 світлин. Виставка представлена в залі Товариства сприяння оборони України і працюватиме протягом місяця. Далі переїде до міста Очаків. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.